Панове генерали, офіцери, сержанти і солдати, шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України. На Державний прапор України! Струнко! Ще не вмерла України, і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ім'я браття у своїй сторонці. І душу, і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття. Слово має президент України Володимир Зеленський. Героям слава! Ми говоримо ці слова щоразу. Щоразу. Відповідаючи на наше національне гасло. Лунає слава Україні! І чуємо згадку про тих, завдяки кому наша держава живе. Так звучать тисячоліття нашої історії і роки нашої війни за незалежність. Так шануємо покоління. Покоління тих, хто міцно боровся, щоб у вільному Києві і повсюди у вільній Україні майорив наш синьо-жовтий прапор, прапор нашого народу. І так шануємо покоління те, яке зараз бореться за Україну. Шануємо кожного, шануємо кожну, хто став воїном для України, для нашої держави. Згадуємо кожну, хто рятував українців. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя заради життя України. Всі моменти нашої величної історії і пройденого народом шляху у цій шані, в цій пам'яті, у цих словах, якими відповідають і будуть відповідати мільйони. Знаю, що будуть, бо Україну збережено, волю збережено, герої зберегли. Я звертаюся зараз до усіх, хто обрав для себе саме таку долю, до усіх наших героїв, до тих, хто присутній тут, на Софійській площі, хто чує мене зараз
в різних куточках України, до тих, хто воює зараз і бореться за Україну, за Україну сьогодні, і хто наближає нашу перемогу. Я звертаюся зараз до тих, хто вже чув вдячність за порятунок життів українців, і хто неодмінно почує вдячність, коли ще врятуєш життя. До тих, хто допомагає всім нам, допомагає нашій державі, кожному і кожній, хто допомагає Україні долати випробування, і чия міцність, чия хоробрість, порядність ще стануть опорою нашій державі і нашому народу. Я звертаюся зараз до тебе, український солдате. Я звертаюся до тебе, рятівнику українців. Я звертаюся до тебе, помічнику держави. Сьогодні, після року вирішальної війни за незалежність України, і тут, на цьому величному місці, яке бачило і Ярослава, і Богдана, і Михайла, і багатьох інших, хто бився за Україну, я хочу сказати усім вам, хто б'ється за Україну і хто живе Україною, я хочу сказати, я пишаюся вами, ми всі, кожен і кожна, ми всі пишаємося вами. І хай ця гордість йде вулицями і окопами, хай ця гордість йде майданами і містами, хай ця гордість йде серцями і країнами, хай ця гордість промовляє всюди, Україна живе. І нехай ця гордість не забуває, скільки героїв, яких віддали життя за Україну і волю для нашої держави і людей. І я прошу вас, усіх, хто зараз тут, на Софійській площі, усіх, хто зараз чує, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожної, хто загинув за нашу державу. Дякую. Шановні українські солдати, шановні українські рятівники, шановні наші волонтери, шановні захисники, шановні захисниці України, кожен і кожна, хто бореться за Україну. Кожен і кожна, хто бореться за всіх нас, українців, українські воїни, українські герої. Ті, хто свідомо став на військовий шлях і кого цей шлях обрав 14-го року і 24 лютого. Ті, хто не уявляє свого життя без допомоги іншим українцям і всій нашій державі. Ті, хто стійко боронить позиції України і наближає наш день перемоги. Саме від вас залежить, чи бути всім нам, чи бути Україні. Щодня залежить, щогодини, саме від тебе, українські воїни. Найголовніше – наша людина, яка стоїть і завдяки якій стоять
мільйони українців, яка вистоїть і завдяки якій вистоїть Україна, завдяки якій вічно лунатиме слава Україні. І я дякую усім, хто витримав той лютий цей рік і хто дає Україні незламність. Слава усім, хто зараз в бою. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, розвідці, Службі безпеки, Національній поліції, українським прикордонникам і усім вам, нашим силам оборони і безпеки. Слава усім вам, хто допомагає. Допомагає щоденно битися і хто рятує життя. Світла пам'ять усім. Усім. Чиє життя забрала ця війна. Слава нашим героям. Слава Україні. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Бові Євгенію Петровичу, підполковнику. Дякую. Слісарчуку Артему Олександровичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка старшому лейтенанту посмертно. Нагороду отримує мати Алла Анатоліївна. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Онопрієнку Віталію Сергійовичу, молодшому сержанту. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Сові Сергію Олександровичу, старшому солдату, посмертно. Нагороду отримує дружина Оксана Анатоліївна. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Шаркову Артему Володимировичу, підполковнику.
присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Усову Павлу Віталійовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримують батько Віталій Володимирович та мати Валентина Іванівна. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Пашку Леву Валерійовичу, лейтенанту. Пішов до вас, думав, складно, ви такий міцний, молодець. Дуже дякую вам. Ну, то, напевно, тримайте. Бережіть себе. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Чупріну Михайлу Руслановичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримують мати Ольга Юріївна та відчим Віктор Олександрович. Прийми, будь ласка, цю нагороду від нашого народу, від цієї держави. Вдячність за героїзм вашого сина і мої співчуття. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка козаку Василю Михайловичу, майору. Президент, майор Кузак за вашим наказом прибув. Василь, вітаю вас. Дуже дякую тобі. Наш герой. Ви наш герой. Велика подяка. Пишаюся. Служу українському народу. Дякую. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Крикуненку Олександру Валерійовичу, майору, посмертно. Нагороду отримує дружина Марина Олександрівна. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Кушніру Дмитру Володимировичу, штаб-сержанту. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Юрщику Юрію Олександровичу, полковнику, посмертно. Нагороду отримують дружина Лілія Володимирівна та донька Кароліна Юріївна. Великий героїзм. Ваш
чоловікові. І мої співчуття, вдячність від всіх нас. Що можна сказати, ми ніколи не забудемо його. Подвиги кожного героя. Бережіть себе. Бережіть себе. Дякую. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Лакусті Олегу Корнійовичу, полковнику поліції. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Кураченку Михайлу Віталійовичу, полковнику поліції, посмертно. Нагороду отримують дружина Анна Миколаївна та доньки Марія Михайлівна і Вероніка Михайлівна. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Кошовцю Андрію Віталійовичу, старшому сержанту Служби цивільного захисту. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Ахмед Гарєєву Іллі Шамілійовичу, молодшому сержанту Служби цивільного захисту, посмертно. Нагороду отримує мати Оксана Олександрівна. Указом президента України за громадянську мужність, особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану, вірність українському народові нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Полотняка Дениса Володимировича, електромонтера філії акціонерного товариства «Миколаїв Обленерго» Вознесенського району. Шому Володимира Олександровича, директора комунального закладу Бородянська дитячо-юнацька спортивна школа, Київська область. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Рясну Ганну Олександрівну, директора обласної комунальної установи Луганський обласний центр підтримки молодіжних ініціатив та соціальних досліджень, волонтера. Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Гаврилюк Валентині Петрівні, завідувачеві відділення комунального некомерційного підприємства «Запорізька обласна клінічна лікарня».
президент України Володимир Зеленський. Розпочинаємо церемонію вручення бойових прапорів. Як символ честі, доблесті та слави, як заклик до кожного військовослужбовця віддано служити українському народові, мужньо, вміло і непохитно боронити українську державу, бойовий прапор вручається. Третій окремій штурмовій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує начальник штабу бригади підполковник Ігор Кліменко. П'ятій окремій штурмовій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади, Герой України, полковник Олександр Яковенко. Дякую вам за службу. П'ятнадцятому мобільному прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Бойовий прапор отримує начальник загону, Герой України, полковник Валерій Падитель. Дякую за службу. Департаменту поліції особливого призначення об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Бойовий прапор отримує начальник департаменту, полковник поліції Олександр Нетребко. Захід завершено.